24 лютого ми не забудем. Життя розділилось на після і до. Люди були зовсім розгублені, але ми зібрались, нам складно було. Тепер ми знаємо слова, Джевелін Баракар, які кожного дня показують ворогам той шлях, куди ми відправили російські корабли. Зовсім недовго до перемоги, і кожен українець приїде додому. Скоро в повітрі забудем тривоги. Зовсім недовго до перемоги, і кожен українець приїде додому. Скоро в повітрі забудем тривоги. України, ми європейська країна, ми віримо в Збройні Сили, станемо з руїн. Кожна людина з нами молитви, словом і ділом, і під прицілом. Наші волонтери за наші потреби, нас рятують лікарі, ворога землі. Ми проженемо життя, проживемо щасливо, бо ми вільні, бо ми єдині. Зовсім недовго до перемоги, і кожен українець приїде додому. Скоро в повітряні забудемо тривоги. Зовсім недовго. Перемоги, і кожен українець.